Вітаю вас в ефірі програми «Діалоги» і сьогодні трошки поговоримо про позитивне, про те, як не впадати в депресію, як залишатися на хорошому настрої під час карантину. Будемо про це говорити із пані Вірою Федів, яка є психологом. Доброго дня! Добрий день! Ми маємо сьогодні по максимальному налаштувати людей на позитив, тому ви як психолог маєте знати і маєте розповісти нам, як нам залишатися в хорошому гуморі, налаштовуватися на позитив, не впадати у відчай і розуміти, що карантин – це, можливо, час, який ми можемо провести наодинці з собою, своїми рідними, а не лише думати про роботу і про щось матеріальне. Ну, так ви добре сказали. Вже багато людей, це, ну, з одного боку, зрозуміли, що це така якась зупинка, і щось навіть добре в цьому є. Вже багато ми, напевно, читали, і ви, і я, що люди, якби, зупинилися, і так вимушено зупинилися, і зрозуміли, що побачили своїх дітей, ну, вникли в їхні там в життя, чим вони живуть. Ну, ті, що ходять в школу, то вони тепер отримують оці завдання, деякі вникають ті завдання. Я сьогодні трошки вникла в це. Батьки дивуються, так? Дивуються, чому вчаться. Так, от хай розуміють тепер, як нелегко їхнім дітям. Ну, тобто, ось такі речі відбуваються. Чоловік з дружиною, знаєте, був такий один анекдот, коли, то ще раніше, коли не був карантин, виключило світло виключили, і потім, ну, чоловік каже, я отак от посидів, світла не було, поговорив з жінкою, і так подумав, що, а цікава жінка. От, і зараз, може, є змога, ну, побачити, можливо, за декілька років помінялися, тому що, знаєте, статистику так, що в середньому чоловік із дружиною спілкується 7 хвилин в день. Ого. Так, це така статистика. Тобто, ну, такі, знаєте, що за 7 хвилин можна ну, як справи їсти купив. Так, де борщ, холодильнику і так далі. Ну, хтось більше, хтось менше, це в середньому, але, ну, така, на жаль, статистика. І потім, ну, ми то самі знаємо, той, ну, якщо є робота, кожен на роботі, а потім приходять подружка з подружкою, там то, телефон, кожен свої гаджети. Тобто, ну, ми віримо, що це таке може бути. Зараз є нагода, ну, трошки бути в сім'ї, трошки з дітьми. Звичайно, важка ситуація, не будемо тепер казати, що це все так легко і просто. Ні, це залежить тепер від кожного з нас. Про що я буду думати, чи про позитивне, чи про негативне. Звичайно, нам в кавичках, в лапках допомагає думати про негативне вся ця інформація, яка на нас навалюється просто звідусіль. Ми сидимо у фейсбуках. Фактично були і раніше такі епідемії, правда? Вони були, і минулого року була епідемія, декілька років, 10 років назад. Яка різниця? Ми не знали про це. Ну, звичайно, це серйозніша, напевно, ситуація, я не знаю. Ну так, кажуть, що в останні 100 років назад була схожа ситуація. Ну, така велика, так? Так, то така іспанка, глобальна по всьому. Так, іспанська. Так, і бачите, люди вже десь пережили. Тобто це також, ну, звичайно, багато років не було, тобто нема таких очевидців, ну, можливо, десь є, але які нам, ну, можуть це розказати, було би легше. А так таке щось невідоме, і, ну, важко нам, звичайно, важко, але люди пережили, бувають і гірші ситуації, буває, падають бомби, бувають таке, що, ну, ви знаєте, що все отруєне, заражене, можливо, гірша була ситуація, навіть коли Чорнобиль вибухнув, також змушені були сидіти вдома. Ну, ніхто нам не обіцяв, що у нас все має бути радужно і супер, тому що чому? Чому? Ну, ми прийшли в цей світ, і він гарний, він чудовий, ми його поступово, на жаль, робимо, забруднюємо, робимо багато помилок. Можливо, варто зупинитися. Чому? Багато вже хто задумався. Сьогодні Конгрес в Штатах почався з того, що таке покаяння зробили американці, які згадали, просили, молилися, просили в Бога вибачення за всі гріхи, за гріхи, що знищують інститут сім'ї, що забрали християнство, релігію з церков, що, ну, Бога взагалі усувають. Ну, за ці всі просто перепрошували, зрозуміли, що щось ми робимо не так. І прийшла ситуація, що вже від нас не все залежить. Саме так. Я навіть багато в інтернеті читаю, багато користувачів пишуть про те, що, можливо, це час відпочинку для нашої планети. Порівнюють фото, до прикладу, як було у Венеції до цього карантину і як стало зараз. Порівнюють фото із космосу, яке було забруднене повітря, яке воно зараз. Тобто, важливо, я так розумію, налаштовуватися на те, що це все для чогось хорошого.
не зациклюватися на тому, що ось зараз погано, зациклюватись на тому, що буде після. Супер, да. Бачите, завжди є щось позитивне, і це вже помітили відразу, і тому така, ну, це не малий факт. Ви розумієте, що очистилася планета, тому що ми, ну, цими газами і так далі, ми її забруднюємо весь час. Тобто десь побачили зірки, десь, ну, риба приплала. Це дійсно вже є такий позитивний факт. О, якраз таким і треба ділитися, отаким гарним, таким позитивним, що це добре, а все інше ми перечекаємо, це пройде. Ми це переживемо, і треба допомагати один одному. Ну, дійсно, думати про добре. Це, ну, не є легко, коли все погано. Ну, я розумію, що, ну, як погано, ви розумієте, можуть бути важкі ситуації. Це, скажімо, про, ми тепер говоримо про таку сім'ю, де, ну, більш-менш все нормально, вони впадають в депресію, бо вау, як мені тут от висидіти ці всі, і тут діти ходять, і тут діти бігають. І просто, звичайно, добре би було так, ну, зробити якусь самодисципліну, таку самоорганізацію. Тобто не валятися в ліжку або до після обіду, або цілий день в піжамах не стелити нічого, тому що, ну, ми нікуди не йдемо і так далі. Ну, добре би якийсь собі режим, графік, так? Встати вранці, застелили ліжко, так, як у маленький принц. Став зранку, приведи в порядок свою планету. Ну, ми так вдома практикуємо. Стелимо ліжка. Вроді нащо, якщо зараз застеляти. Але все-таки воно дисциплінує. Далі якийсь собі придумати ну, на день план, так, обов'язково. Які діти зайняті там школою, трошки, звичайно, вони тим. Там. Хтось, ну, ви самі казали, що хтось почав вишивати, хтось малювати. Можливо, треба подумати, як отримати ті матеріали, тому що я стикнулася сама з тим, що малий, ну, там син не може купити якусь ручку, гелєву, бумаги, фарби і так далі. Хтось може канву, нитки закінчилися, так? Я думаю, треба над цим подумати, якось допомогти, можливо, якісь, ну, є методи. Тому що це заспокоює, це дуже добре. От мій син вчиться один одного на гітарі грати, вже навчився. От буквально за цей тиждень вивчив, навчився і так далі. Ну, щось корисне. Вчать мови, є інтернет. Гратися з дітьми можна, пекти, готувати, це вже роблять. Ви казали про інтернет, і дійсно ми завжди говоримо, що інтернет і гаджети нас поглинають, але в такій ситуації ми, напевно, його ще максимально використовуємо. Як можливо не стати залежним зараз? Напевно, лімітувати собі час і використовувати інтернет з, ну, з якоюсь користю. Так? Можна, ну, звичайно, спілкування через інтернет, воно, напевно, тепер нам потрібно. Головне – якісне спілкування. Тобто знайти людей, ми знаємо, є люди, які постійно нагнітають, які панікують. Я вже навіть знаю, бачите, є такі, які завжди діляться чимось, навіть якщо ця людина поширить, обов'язково щось таке – вау! Ну, я не знаю, можливо, навіть таких можна і на деякий час, ну, так, щоб не бачити їхні оці поширення. Тобто можна, звичайно, для спілкування. Наприклад, у нас священник в Римсько-католицькій церкві, він такий запустив, ну, ніби флешмоб такий з хештегом «Олімпіада радості». І ми щодня ділимося радістю, що цей день, ну, можливо, не щодня, але ну, я до сих пір якось мені виходило щодня. Ну, хоча б щось, що, яку радість я сьогодні отримала. Це, ну, буде, може бути дрібничка. Ну, ну, може бути дрібничка. Хтось каже, що, ну, поговорив і з кимось, з ким давно не поговорив, отримав радість. Хтось випив каву і оцінив, яке це велике. Тобто, зараз кава, до речі, це дуже, дуже рідкість. Тобто, я так зрозуміла, це навіть будь-яка дрібниця. Людей вчать. Так, розквіла, у того ж нашого священника, ця Євгена, розквіла ця орхідея. Так, він сфотографував, відправив і так далі. Ну, хтось, ми вчора готували з дітьми піцу, от можна було також, я знаю, сфотографувати. От ми разом це зробили, навіть не, самі вони зробили. Ну, хто чим ділиться, так? І таке, але тільки позитивне. Тільки позитивне. Розумієте, ми використовуємо цю інтернет, але в таких цілях. Ну і зараз піст, з іншого боку, можемо трошки собі, знаєте, як Ісус 40 днів був наодинці з самим собою, пішов так по стелю. І зараз також маємо можливість більше так з'єднатися з Богом, з'єднатися, ну, мати такий піст. Якщо раніше ми більше його дотримувалися в їжі, так, в плані різних цих обмежень, якихось тортів, солодких, і ми ніколи стільки не їли тортів, як зараз вдома. Зараз робимо, бо я розумію, що якщо ще ми все обмежимо, то
весь цей. Зараз, напевно, там, ну, не варто, тому що ми ділимося рецептами, щось робимо, а що робити, знаєте? Ну, так. І спекли, і потім трошки позитивні емоції маємо, правда, і від того, що цей разом з'їли, можливо, і солодко хочеться, бо стрес знімає солодке. Головне його не заїдати, або хоча б вдома якось мінімально займатися спортом. Так, ну це хто вже як хоче, це не обов'язково, що всі мають солодке їсти. Так, то, ну, комусь це і не потрібно. Так, але особливо звернути увагу трошки на якусь динаміку, тому що багато хто люди нас звикли останній час займатися спортом, ходять в спортзали і так далі. Я також, наприклад, на такі танці, нам так цього не вистачає, латиноамериканські танці, у нас така група старших дівчат, це чудово, ми там спілкуємося і танцюємо. Зараз цього немає, ну ми жартуємо в цій групі, якими ми будемо, шукаємо. Є такі гарні, класні фотографії до і після карантину. Жарти і гумор, добрий гумор, здоровий, також дуже рятує. Обов'язково це треба шукати у всьому добре. Знаєте, є такий гарний фільм «Поляна», здається, багато хто знає цей фільм. Хай подивляться з дітьми, з сім'ї, де ця дівчинка завжди шукала щось добре. В кожному, навіть в любій, знаєте, важкій ситуації. Навіть, хтось поламав руку, так, і каже, ну добре, що не ногу, добре, що не шию. Да? Ну, тобто це таке. Це залежить від мислення людини, як вона сприймає ситуацію. Але зараз мусимо це допомогти собі так мислити. Не нагнітати. Якщо хтось такий панікер, ну не знаю, хай маску носить так плотно. Не тільки в тих, з тою метою, щоб не заразитися, щоб лишнє не говорити. Тому що, знаєте, це ж хтось скаже, там таке дитина якась, ну розумієте, люди різні. І люди такі, які мають тривожний такий стан, і вони дійсно лякаються, що буде. Не треба далеко наперед, думати далеко наперед. Маємо сьогоднішній день, сьогодні маю що їсти, сьогодні поки що так, в такому режимі намагатися жити. Сьогодні і шукати сьогодні от позитив, так як ми зараз робимо, і ділитися тим. Подумати, кому може бути гірше, тому що зараз може бути ситуація, кому дійсно важко. І ніж зациклюватися, як мені все ужасно, як мені погано, я маю де жити, я маю що їсти, діти здорові, то-сьо. І тоді почати думати і подзвонити, можливо, комусь треба моя допомога. Ось це ще може допомогти, почати думати про інших. Ми говорили з вами про те, що є люди, які сіють паніку, навіть ЗМІ інколи сіють паніку, тому що доносять інформацію такою, яка вона є. Як ви гадаєте, чи варто в такий час обмежуватися? Чи варто в такий час читати, дивитися лише щось перевірене? Якесь одне джерело. Так, звичайно. Ви знаєте, хоча ви також журналіст, але є ваші колеги, які люблять, які нагнітають, які напишуть щось, як недавно я дивлюся, що заголовок 220 тисяч заражених в Україні. Виявляється, порахували всіх заражених. Такий грип, такий вірус, всіх. Але цифра прозвучала. Хтось вже виключив телефон, пішов з тим, що це вже кінець. Тобто в Угорщині я чула відразу, якийсь прийняли відразу закон, так. Правда, наказувати і так далі, не знаю, забирати ліцензії, чи тимчасово, чи на що. Але з цим щось треба робити, тому що психоемоційний стан зараз, психологічний стан важливий. Важливий і дуже він і так нелегкий, так, тому що є причина реальна. І ізоляція – це легко сказати, але ми до того не звикли, це щось нове, ми не розуміємо наскільки і так далі. Тобто, і ще плюс нагнітання таке, то звичайно людина може, ви розумієте, потім починається страх, тривога, страх. І організм, страх ніколи не допомагає. Організм так наш від цих негативних емоцій працює, що блокуються всі захисні реакції, паде імунітет, і, звичайно, ми будемо чутливі, ми легко якийсь вірус підхопимо, не обов'язково коронавірус, но відразу буде паніка, що це, можливо, той вірус, ніхто нас відразу не перевірить, ніхто нас відразу, і нам не буде ніякі тести робити, але із страху може бути навіть отут і та задишка, про яку ми читаємо. То ви знаєте, так, легко. Так. Якщо я починаю, мені здається, що я вже і задихаюся. Так, точно. Звичайно, воно тут спазмує, там спазмує. Тому це треба розуміти і лікарі, журналісти, повинні дуже відноситися до цього якось фахово, відповідально. Так, це буквально людина бере на себе гріх, тому що після його сюжету, після його якоїсь такої вислови, так, комусь реально стало погано. Тобто хтось несе відповідальність за такий от психоемоційний стан, який може спровокувати навіть хворобу.
Мені здається, в цьому плані італійці – це просто нереальний приклад. Ті відео, які поширюються інтернетом, коли вони танцюють, коли вони один одному там грають у бадмінтон, коли вони вітають поліціянтів, коли поліціянти до них приходять і грають на гітарах. Тобто для мене зараз це нація, яка стала прикладом, що ось якщо катастрофа, її треба переживати лише так. Мені цікаво от вас, як українку, як психолога, який розуміється на менталітеті наших людей, ваша думка, чи українці змогли б так пережити цю всю ситуацію, чи все ж таки ми більше віримо в щось негативне? Ну, як виявилося, нам не так легко. Так? Це така була дуже гарна перевірка. Перевірка нашого християнства, яке ми, знаєте, дуже так афішуємо. Ми така християнська країна, дійсно, церкви повні і так далі. А як до діла, так, як зараз там одна жінка захворіла, то так всі накинулися. Так. Так всі, що я навіть і писала, якби її зараз там поклали в центрі, то, напевно, її би за камінням закидали. Хоча, ну, аж так її там вони, ну, то така справа вже сталося. Тобто, де наша любов? На цьому має бути все християнство основане. І от дійсно, які ми зараз, коли важко, коли важка ситуація, оця така благочинність, думати про іншого, кому що, ну, згуртовуватися, якщо не можемо так фізично, але ну, зараз дійсно є цей інтернет, є телефони, є щось можна робити, якесь ну, волонтерство, або хай дійсно відкрити ці балкони, не знаю, є такі, я бачу, бачила колись, була в гостях, так, ніби як будинки, так що в принципі можна. Хтось повинен, як кажуть, любов є така винахідлива, креативна, потрібно. Є люди, які не бояться, все-таки ми трохи нація така закрита. Я вже це зрозуміла раніше, ну воно так вже йде якось історично. І нам важко говорити про свої проблеми, це у нас були такі свої, ви знаєте, мусор з хати не виносять, це, про це говорить. Говорити не можна. Люди, а коли ось така ситуація, оце діє проти нас. Нам важко отак от взяти і заспівати на цілого, закричати, порадіти і так далі. Або розказати, що мені важко, не побоятися цього. І тому такі ситуації, такі, ну, да. Тут в цьому плані італійці можемо брати з них приклад. Ніколи не пізно вчитися починати спочатку. Дякую вам дуже гарно за те, що ви звітали. Я сподіваюся, ми хоч якусь трошки ноту позитиву внесли в життя наших глядачів. Наостанок, можливо, щось побажаєте нашим глядачам? Ну, знаєте, зараз побажати можна тільки здоров'я. Я хочу тільки ще забула сказати, що це не обов'язково, що якщо ми захворіли або навіть підхопили цей же ж вірус, що обов'язково воно закінчиться так фатально. Ні, люди виживають і так далі, це повинні розуміти. Ну, і це повинні лікарі говорити, заспокоювати, що не переживайте. У нас все, ну, можливо, ви навіть і вам нічого не буде потрібно. Ваш організм справиться. Тобто це не холера, це не тиф. Ну, але все-таки я бажаю, щоб трималися, щоб оцей позитив був, і ця любов, і цей ну, от піст, який зараз у нас, щоб ми його пережили гарно, достойно, думали про інших, перебували в такій радості. Все рівно ми завжди маємо з чого радіти. Ну і щоб не хворіли, оце головне. Дякую вам дуже гарно. Переживемо, звичайно. Проб'ємося. Дякую вам. Прощаюся з нашими глядачами. До нових зустрічей. Бережіть себе і ваших близьких і перевіряйте всю ту інформацію, яку сприймаєте. Залишайтесь із телеканалом М-Студіо.